Любі жінки, колеги, вітаю вас зі святом 8 березня. Сьогодні кожну з вас я зустрічаю посмішкою. І хочу побажати всім також посміхатися, попри всі складності цих жахливих днів. Мені дуже хочеться, щоб всі дівчата, мами, бабусі були сьогодні з квітами. Щоб кожна відчула промінці добра і тепло щирих привітань. Адже на дворі весна, час, коли життя перемагає. І ми повинні також перемогти. Ми робимо для цього усе можливе і неможливе. За це я хочу подякувати всій нашій команді, всім волонтерам, всім небайдужим людям, які продовжують допомагати. Кожного дня я відчуваю їхню світлу енергетику та згуртованість. Це дійсно неймовірні емоції. Разом ми зробили багато крутих та корисних речей. Зібрали та відправили гуманітарну допомогу до Маріуполя, Токмака, Васильівки, Комишеваху, Гуляйполя. Забезпечили необхідними речами наших захисників. Поліцію, лікарні, інтернати. Ми всі розуміємо, що зараз не час святкувати. Ми повинні бути готовими до гіршого. Мати запаси провізії, ліків, батарейок, всього, що допоможе вижити. Ми маємо об'єднатися заради життя та миру, заради перемоги. Єднаймося зі святом. Ми з України.